Просто не можу зупинитися. Ну, принаймні, нам забороняли їсти, мені забороняли їсти сімочки на відео. Про вареники ніхто не казав. Ну, дивіться. Якщо чесно, я дуже готувався, дуже підбирав слова для того, щоб на цьому відео все получалося серйозно, не вульгарно, дуже впевнено, чітко. Тому так і виходить. Зараз. Це готівка, такий смачний напій. Так от, друзі, зважаючи на кількість підписників, яку для мене неочікувано виросла на нашому каналі, неймовірно, і не зважаючи на ту велику кількість не тільки підписників, а й переглядів, які ростуть на нашому каналі, мені хотілося зауважити, що нашому відео не вистачає вашої проплачуваності. Перевірте, будь ласка, ваші гаманці і задумайтесь над тим, чи варто заплатити на наш канал певну суму для того, щоб ми могли вільно показувати вам те, що є правдою. Саме тією правдою, якої так не вистачає, поінформованості, якої не вистачає в місті Заводському. Так от, що стосується нашого каналу. Ім'я нашого каналу на вустах не тільки пересічних громадян, а також на вустах деяких хамовитих керманичів зникаючих містечок, як такогось. Те, що робить, скажімо, інколи ваша баба Яга, там далі ваша баба Яга. Або, наприклад, на вустах відомих блогерів, таких як оцесь. Краще баба Яга проти, чи я краще, ніж раніше. Або на вустах очільників країни, як отакого, ось, дивіться. Це Баба Яга. Це Баба Яга. Після цього я не боюсь. І ще раз нагадаю, проплачуваність страждає, тому, друзі, щоб стимулювати ваше бажання допомогти нашому каналу в розвитку, наша невеличка команда придумала невеличку акцію. Подивіться на цю футболочку. Один із вас стане щасливим володарем футболки. І щоб взяти участь у розіграші цієї футболки, вам необхідно задонатити на канал суму від 100 гривень. Наша невеличка дружня родина невпинно збільшується. Родина підписників, сім'я підписників, які поряд з нами вже тривалий час. Можливо, хтось дійсно прийшов сюди випадково. Той, хто там постійно ставить дизлайки, просто відпишіться. Вам не цікаво це, не дивіться. Але більшість, ті, хто з нами поряд, ті, хто просто дивляться, ті, хто ставить лайки, ті, кому це цікаве відео, хочу вам подякувати. Подякувати, побажати вам добра, радості, злагоди в родинах, щастя сімейного. І одному із таких підписників, нашому другу із Одеси, Ах, Одеса, такий канал, YouTube-канал Ах, Одеса називається. Хочу подякувати за те, що він з нами, за те, що він коментує наші відео і подарувати наступну пісню. А ви, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Не забувайте, що ми поряд з вами завжди і ви можете брати участь у наших відео. Тому, друже, за тебе і за всіх вас, шановні. Похоже, що це гуцулка. В 1965 році була записана пісня, яка відразу стала забороненою в Великобританії. Але саме цього року в США на 11 тижнів була в хіт-параді країни. І потім 8 років була найпопулярнішою піснею всього світу. Авторами пісні зазвичай Джона Леннона і Пола Маккартні, але саме Пол Маккартні написав цю пісню. За даними книги рекордів Гіннеса, існує понад 3000 варіантів виконання цієї пісні. Але ми сподіваємося, що саме наше виконання вам сподобається найбільше. Thank you.
yesterday. All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She was insane. I said something wrong. Now I long for yesterday. Yesterday. Love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She was insane. I said something wrong. Now I long for yesterday. Such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday.